тягни, камеру вімкни, Аваков не тягни, камеру вімкни. В Києві є 19 смуг для руху громадського транспорту, але вони не виконують свою функцію. Тролейбуси та автобуси у години пік відстають від графіку, а пасажири щоразу втрачають понад півгодини у заторах. Активісти екодії стверджують, впровадити фото- і відеофіксацію просто необхідно для зменшення кількості заторів у столиці. Відповідну петицію передали міністру внутрішніх справ. Громадський транспорт, в принципі, за правилами дорожнього руху має пріоритет. Якщо водій приватного авто ігнорує це правило і порушує це правило, це означає, що просто він не поважає ці 80% мешканців, які або не хочуть взяти автомобіль собі, або не можуть це зробити, і або просто хочуть рухатися, пересуватися не на власному автомобілі, а на громадському транспорті, пішки або на велосипеді. З 27 вересня набуває чинності закон про паркувальну реформу. Відтепер інспектор поліції фіксуватиме порушення на фото чи відео. А квитанцію залишатиме на лобовому склі авто. Оригінал постанови правопорушники отримуватимуть поштою. Це смуга громадського транспорту на центральній вулиці столиці. Як бачите, власники приватних авто тут не тільки їздять, а й навіть паркують тут свої транспортні засоби. Попри те, що ми зафіксували ці випадки на камеру, водії запевняють, вони не порушують правила дорожнього руху. Петицію про фото і відеофіксацію підтримують. Повинна бути введена фіксація, це однозначно. Но таксі прирівнюються к городскому транспорту, і вони мають повне право їхати по лінії автобуса. Во всьому світі так, а у нас чомусь останавливають, їм треба в суді доказувати о том, що ти не верблюд. От треба у них спросити, хто це їздить. Я на них не їжджу, так що я не знаю, як вони їм об'яснити, що не треба їздити. Спішать, мабуть, всі. Як-то треба устраняти ці недоділки. Ну, правильно треба зробити. То вже тут безпорядок повний. Це правильно. Тому що ну, якось всі зараз фактично на транспорті стараються їздити, а людям теж якось у цьому пробках добиратись. Але теж треба робити стоянки, а не строїти якісь торговельні ларки, там ще щось. Де-то якісь карманчики для того, щоб водії теж від цього не страждали. Правильно, пусть фіксують і штрафують. Наказувати треба. Паркувальна реформа не допоможе зупинити водіїв, які пересуваються смугами для громадського транспорту, каже експерт. Але є інший спосіб. Рецепт елементарний. Стоїмость лежачого поліцейського, от тут вот 4 полоси, да, вот, ну, 1030 это гривен. Вот, возьмите, отобейте эту полосу. Просто даже лежачим полицейским. Не надо там бордюр ставить. Просто лежачим полицейским. И уже сразу повышается дисциплинированность водителей.